Один із найсмачніших рецептів баклажанів. Неймовірна смакота. Можна цей рецепт також закривати на зиму або ж подавати до м'яса чи гарніру. Обов'язково зберігайте, якщо любите синенькі. Вам сподобається. Спершу беремо помідори і робимо надрізи навхрест, щоб зняти шкірку. Заливаємо ці помідори укропом і лишаємо на 2-3 хвилини. Паралельно в холодну воду вкиньте 2 чайні ложки солі, перемішайте. Беремо миті баклажани і нарізаємо великими кубиками, які закидаємо у воду. Це потрібно для того, щоб прибрати гіркоту баклажанів, а також, щоб вони присмажені менше поглинали олії, що буде корисніше. Баклажани будуть вспливати у воді, тому накрийте їх тарілкою і лишіть на 20-30 хвилин. Тим часом беремо помідори і знімаємо з них шкірку. Помідори нарізаємо невеликими шматочками і перекидаємо у велику каструлю з товстим дном. Можна також брати уже готові консервовані помідори у власному соці, тут як зручніше. Додаємо по 1 чайній ложці солі та цукру. Вливаємо столову ложку оцту. Найсмачніше – бальзамічний, але підійде і звичайний. Також трішки перчимо і додаємо 2 чайні ложки томатної пасти і вливаємо трохи води. Все гарно вимішуємо, ставимо на вогонь, накриваємо кришку і періодично перемішуючи готуємо на малому вогні десь 25-30 хвилин. А тим часом готуємо інші овочі. Їх потрібно готувати на дуже великому вогні на максимально розпеченій сковорідці. Влили олію, закинули цибулю і постійно перемішуючи смажимо її 2-3 хвилини ось до такої золотистості і прибираємо зі сковорідки. Так же робимо і з перцем. Готуємо все швидко, щоб овочі не втрачали багато рідини, так вони будуть смачніше. Тим часом із баклажанів руками відтискаємо воду і на олії смажимо їх. Перемішуючи смажимо 5-6 хвилин. Вони мають бути і підсмажені, але водночас і розм'якнути, як на відео. І прибираємо їх з вогню. Тим часом беремо томатний соус, додаємо до нього 3-5 зубчиків давленого чеснику та за бажанням трохи паприки. Перемішуємо і перевіряємо на смак, чи достатньо спецій. А далі закидаємо цибулю, перець і баклажани. Перемішали, накрили кришку і тушкуємо ще 7 хвилин. І в кінці додаємо зелень. Беремо її по смаку. Кріп, петрушку, кінзу, все що любите. Перемішали і готово. Такий салат можна після консервувати в банки, якщо бажаєте. Всім смачного!